З початком карантину донорів крові помітно меншає, розповідають медики. Для цього є вагомі причини – обмеження транспорту чи страх заразитися. Втім, інші хвороби пандемії не лякаються. Потреба у компонентах крові не зникає. Щоб кожен донор зміг безкоштовно дістатися банку крові, запустили благодійний проєкт «Таксі для донора». Таксі для донора – це ініціатива фундації «Варто жити» та «Донор.UA» за підтримки уклону та мережі ВОК. Для того, щоб скористатися цією нагодою, людина має зареєструватися на ресурсі «Донор.UA», запланувати через нього донацію в будь-якому центрі крові, який для нього зручний, і отримає промокоди, якими він зможе надалі ввести в додатку уклон. Таким чином він може отримати дві поїздки до центру крові та повернутися таким чином так само назад додому. Здати кров під час карантину прийшов заслужений донор України Володимир Ніколаєв. Уперше в крісло донора він сів майже 45 років тому. Наразі здає кров уже 741 раз. За донорство крові чоловік отримав звання Героя України. Перед здачею обов'язково дотримується дієти. Традиційно, що не можна, це жирного є перед цим, щоб... Ну вот вы посмотрели, вот там вот если видите, там этот мешочек внизу, вот, где плазма, да? Так вот если поел чего-то жирного накануне, да, так вот посмотришь, что там точки из жира. Вот. Поэтому ни в коем случае нельзя. Анастасія готується до першої здачі крові. Дівчина розповідає, спроба вже друга. Минулого разу не допустили через неправильний сніданок. Настя дісталася сюди саме через послугу таксі для донора. Час на донорство виділив їй саме карантин. Карантин дає нам можливість зробити те, на що завжди не вистачало часу. І я вирішила скористатися саме цим моментом та здати нарешті кров. Бо я дуже давно розказувала, що я хочу допомогти комусь. У мене є кров. І як у всіх у нас, жінки можуть здавати 4 рази на рік. І нарешті я це змогла завдяки карантину. У Дніпрі за 3 тижні існування проєкту безкоштовним таксі вже скористалися близько 70 донорів. Стас Коновалов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.